Это перед вами біосистема, яка генерує імпульсний струм непреривної дії зі знаком плюс. Зараз я продемонструю. Цей прибор показує постійний струм, а цей цифровий міліметр змінний. Якщо я переключу на постійний 20 вольт, зараз показує 5 вольт. 10 камер підключено послідовно, і вони генерують такі імпульси. Як я побачу, що це, які фіксує міліметр. Як я побачив, що вони зі знаком плюс, тут встановлено на 200 вольт змінний струм. Якщо я зміню полярність клем у вольтметра, мультиметра, ми побачимо 0. Що свідчить про те, що імпульси мають тільки знак плюс. Таке ж саме буде і з цифровим, і з аналоговим прибором. Такі імпульси породжуються в кожній ячейці і подібний струм використовують в медицині для обезболювання. Ну а от біосистема сама генерує цей струм, як не дивно. На цей час водорості знаходяться в режимі більше використовують не фотосинтез, а хімосинтез. Тобто вони не автотрофи, а